Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, а з нами на зв'язку Андрій Жолоб. Зараз це військовий медик, а до війни професійний травматолог, рок-музикант та радіоведучий. Андрію, привіт! Раді тебе бачити. Привіт, слава Україні! Героям слава! Якщо не секрет, де ти зараз, на якому напрямку хоча би? Єдине, що можу сказати, що я зараз в краях південних. Тобто тут зараз моя така от широка велика локація, тут я ремонтую людей. Далеко від вас падають, прилітають бомби окупантів? Насправді по-різному. Деколи ближче, деколи далі, але ми на то реагуємо завжди відповідно і відповідально. Тобто ми намагаємося не халявити, бо розуміємо, чим та халява може світити. Розкажи, який настрій в тебе і який настрій та бойовий дух героїв наших військових? Дивися, з духом насправді нічого не помінялося, особливо у військових. В нас то таке, якщо наші військові гарно, скажімо так, налаштовані, то і в нас робота йде спокійніше. Але, звичайно, що кожен поранений, він себе поводить як мала дитина. Тут неважливо від того відштовхуватися, скільки тобі років, неважливо, наскільки ти професійний у своїй військовій справі. Коли ти поранений, тобі болить, і в тебе включається десь оцей режим «Ой, мама, зробіть щось». Ну, відповідно, тут вже я мушу не лише медикаментозно працювати, але й працювати суто, знаєш, настроєво, суто емоційно, як то кажуть, заговорити бубу, бо навіть дорослому військовому дійсно треба ту його неприємність і психологічно розвантажити. Моя робота є безпосередньо в тому, щоб пацієнта на місці стабілізувати, зупинити можливу кровотечу або попередити можливу кровотечу, яка далі може відбуватися, і доставити безпосередньо вже до найближчої лікарні. Тобто на наступну евакуаційну точку, де йому нададуть вже професійну медичну допомогу. Знаєш, коли якось під час війни втрачається настрій, я завжди люблю перечитувати записки доктора Жолоба. Це супер мотиваційні речі, які б радив усім читати і надихатися. Розкажи, яка найсмішніша ситуація була в тебе під час війни, під час лікування? Ну, ситуації то насправді ціле море. Мені чогось зараз запам'ятовується, власне, плакатик з Пауліною, який наші хлопці знайшли при звільненні одного з сіл, куди заходили наші сили, і там от від стіни, від хати лишилася одна стіна, і на тому висів плакат супермоделі з 80-х, підписаний Пауліна. Тепер Пауліна живе на нашій локації, на нашій кухні. Вона тепер зігріває, ми з нею спілкуємося, слава Богу, плакат нам ще не відповідає. Але всю роль пінапу, такого, знаєш, як в класичній літературі описаний, коли на літаках малювали дівчата, на кораблях. От в нас зараз Пауліна виконує таку роль. Щодо, власне, пацієнтів самих, ну та, в нас тут дуже часто буває ситуація, коли, наприклад, нам передають, що жахливо складного пацієнта везуть кровотечі, от буквально таке було вчора. Приїжджає евакуаційна машина, ми відкриваємо двері, а там пацієнт з жахливою кровотечею, усміхаючись на всі 32, виходить з машини, бо насправді виявилося, що кровотеча була абсолютно не, скажімо так, не жахливою, але дуже масивною. Залило його цілого кров'ю. І от уявляєш собі, коли людина, як з мемчиків про борщ, з білими очима і білою усмішкою сама виходить з машини, усміхається і пересідає до тебе в машину. Насправді таких моментів тут не бракує, хоча, на жаль, не бракує тут і дуже трагічних моментів. Ну, зокрема, от тих, що ми мусимо обстежувати тіла наших загиблих військових, незалежно тоді, коли їх знайшли і коли їх до нас доставили. Тобто це також наша робота, і ми перед ними відповідальні, так само, як ми відповідальні перед їхніми сім'ями. Якось тут, я інакше це не назву, це якісь такі, знаєш, трагікомедія. Однак, якщо би дуже зануритися в страждання, посипати попелом голову, квилити чаєчкою і вити від розпуки, поки кетяги зламаної калини навколо тебе падають, то можна з розуму зійти. Відповідно, тут десь, от, знаєш, особливо військових медиків вмикається якась така швейковість. Ну, а зважаючи, що мені та швейковість чомусь, відповідно, ще й добре друкується у вигляді якихось історій, то от так і народжуються записки доктора Жолоба. Чи гумор рятує?
Так, однозначно, гумор рятує. Гумор – це є такий, як великий щит і шолом для нервової системи. Разом з тим всім я і розумію, і мої друзі, військові медики розуміють, що ми вже справді якось, знаєш, закрилися таким захисним щитом, самі прикрили свою психіатрію, свою психіку і сприймаємо от навіть найважчі ситуації як роботу. Як пізніше це обернеться, яким буде наш особистий, мій особистий посттравматичний синдром, я собі наразі не уявляю, але розумію, що він таким мусить бути, бо інакше воно не буває. Поки що дійсно гумор дуже допомагає. Допомагає те, що я взяв з собою гітару. Я просто можу сісти кожен день собі пограти. Знаєш, мені то теж трошки так здуває з голови оту всю денну ситуацію чи нічну. Рятуємося як можемо. Тексти і музику пишеш? Так. Альбом «Бетону про війну» можна очікувати? Цілий альбом, певно, ні, бо тому що ми би тоді перетворилися на патріотичний рок-гурток, а в нас трошки, як би то сказати, не то спрямування. Але однозначно, що тему війни буде зачеплено не в тому ключі, в якому, знаєш, звикли, напевно, з попередніх військових подій, що треба простраждати ту війну. Ну, не знаю, якось оті всі усміхнені обличчя військових, які є навколо, незважаючи на все, не дають навіть якогось натяку і якоїсь, знаєш, такої підкірки для того, щоб страждати, щоб співати сумну дворову блатну пісню на 4 акорди про чорний тюльпан і так далі. Не та це війна, зовсім не та війна, і зовсім не та в неї мотивація. Щодо медицини, Андрію, а вистачає спецзасобів, тобто лікарських матеріалів? Справді можу похвалитися, що змушений волонтерам відмовляти і казати, передайте, будь ласка, необхідні засоби, ті, які мені пропонуєте, передайте їх, будь ласка, тим, кому їх дійсно бракує. Маємо абсолютно достатньо засобів. Мої друзі мені допомогли дістати саме ті медикаменти, які я точно знаю, що персонально мені є зручні в роботі з пацієнтами. І тут, до речі, я відразу так собі дозволю, знаєш, звернутися до тих медиків, які потраплять лише в лави Збройних сил України, бо буде далі відбуватися мобілізація медиків. Подумайте про те, щоб організувати з собою коробку з тими медикаментами, на які ви персонально покладаєтеся, які ви персонально знаєте, що працюють. В нас тут є лікарі найрізніших спеціальностей, і ми чим далі, тим більше, знаєш, у нас таке вже відбувається, як в маленькій клініці. Андрій, тут пацієнт по твоїй справі, тобто по травматології. У нас тут є і анестезіологи, в нас тут є навіть дерматологи, тобто найрізніші скерування, які намагаються в першу чергу, звичайно, надавати швидку допомогу, але в другу чергу та швидка допомога має бути функціональною. І відповідно, коли травматолог травмованому надає допомогу, бо тут не лише бойова травма, тут є і банально зіскочив з висоти, підвернув ногу. Це є найправильніший хід оцього такого поступового медичного сортування на місці. Медик під час війни і медик до війни, так, в звичайному житті. Наскільки це відрізняється? Не дарма нас місяць вчили, що таке бойова травма. Це все, знаєш, такі правила медичні, вони пишуться кров'ю. І, на жаль, ті лікарі, які потрапили відразу на поле військових дій, в театр військових дій, ну, наведу приклад, осколкову чи кульову рану не можна наглухо зашивати. Тому що, коли осколок чи куля летять і потрапляють в тіло, вони на себе збирають дуже багато бруду, бактерій з того одягу, який в тій формі військовий 3-4 дні вже під палючим сонцем в окопах, в болоті, ну, уявляє, що потрапляє в рану. І, звичайно, що з цивільної медицини було звикло, о, рана, помив, почистив, зашив. Відповідно, така рана перетворюється просто на парниковий ефект, в якому бактерії весело і радісно роблять собі свій фестиваль і нищать цілу ділянку тіла. Відповідно, в першу чергу мені треба було зрозуміти, що з раною треба поводитися таким чином, що її треба обробити, але надалі її залишають відкритою аж до
скажімо так, усунення всіх бактерійних проблем. І от таких специфік, от таких моментів з військовою травмою є дуже багато. Їх треба поступово вчити, не соромитися, а радитися з іншими лікарями, бо тому що, на жаль, є така штука, що я великий лікар, що ти мені будеш розказувати, я все знаю. Насправді, абсолютно не гріх порадитися з 20-річним парамедиком, який вже 3 місяці тут рятує людей, бо він знає явно більше, ніж доктор медицини, який в 45 років от щойно потрапив на поле військових дій. Тому треба реально, здорово і ініціативно оцінювати свої можливості. Знаєш, у нас є такий стереотип про те, що в нас дуже погана медицина. Який насправді рівень військових медиків на фронті? Я встиг вже побувати і в операційних Київського центрального військового госпіталю, я вже встиг побувати і в проміжних лікарнях, і зараз я працюю в полі. Я тобі скажу, що є, звичайно, свої якісь суто психологічні моменти, наприклад, там я не хочу брати загиблих, я не хочу возити загиблих. От є навіть лікарі, для яких це є якась перепона справді. Обстежити загиблого, його забрати. Є ті, хто боїться складних травм, от привозять важкого пацієнта з важкою кровотечею. Є ті, хто просто боїться до нього підійти і за нього взятися. Але разом з тим всім, що я спостерігаю, що тепер, коли вже ми тут працюємо на локації певний час, до кожної машини броньованої, яка привозить навіть важкого пацієнта з поля бою, кидаються всі відразу. І за розумінням свого вміння, за розумінням, там от та людина добре поставить, скажімо, підключичну вену, прокатетеризує. Та людина добре знає, як зафіксувати перелом. Та людина добре знає, як, скажімо, вкласти пацієнта з пошкодженням шийного відділу хребта. Тут є зараз монолітність. Військові медики, тут основне питання, бо я, знаєш, поплив, як завжди поводиться, в різні сторони з відповіддю. Тут справді є монолітність військових медиків, яка полягає в тому, що ми зараз всі вчимося працювати по-людськи. Ми вчимося працювати єдиним лікарським організмом. І я дуже сподіваюся, що після війни оцей лікарський єдиний організм перейде і в звичайну цивільну медицину. І ми нарешті перестанемо красти один в одного пацієнтів, знаєш, бавитися в ту якусь дику конкуренцію, перекупляючи пацієнтів. Ну, всі розуміють, про що я говорю. Та? Тут воно простіше, тут воно чесніше, тут ти абсолютно від жодного пацієнта нічого не отримуєш, тому ти тут працюєш просто по своїй лікарській справі. Слухай, чи лікував вже, чи надавав допомогу російським полоненим, які поранені були на полі бою? Вчора побачив першого. Знаєш, це є питання, як це, в точку. Ти дуже вчасно то запитав. Вчора я бачив нещасну огидну жабу, прив'язану наручниками до машини, в якого була поранена нога, але разом з тим всім, я вже побачив, що йому надали необхідну медичну допомогу, там був накладений джгут, була оброблена рана. Тобто, ми трошки відрізняємося, так в лапках трошки відрізняємося у поведінці до ставлення щодо полонених. І якщо запитати моє враження, власне, від того полоненого, просто неймовірна огида. Він намагався розказати, що він бойовий медик, що все сталося випадково, і його забрали, і він того не хотів. Ну, як то водиться зараз, знаєш, у них. Але насправді я розумію, що їм надається допомога. Наші лікарі надають їм допомогу безпосередньо, навіть коли на полі бою їх беруть у полон, їм надається все одно перша медична допомога. Як ти потрапив на війну? За мобілізацією. Я не герой. Я не біг, не казав, що візьміть мене, візьміть, я отакий силач. Ні, в мене прийшла повістка, мені мама подзвонила, каже, прийшла повістка. Я думаю, прийшла, там щось мене лікарня, здається, бронювала, бо я єдиний травматолог в поліклініці. А коли я прийшов в військкомат, мені сказали, що ні, твоя спеціальність не бронюється, ти дуже потрібний. Та я подумав, потрібний ти, потрібний. Я не робив маневрів вже далі. Як навчання самі були? Чи витримував навантаження всі ці? А на навчанні все було досить просто. Насправді нам зброю дали помацати, разок дали постріляти, тобто це не є наш основний обов'язок, хоч ми і на війні. А так ми пройшли курси з тактичної медицини, ми пройшли курси з бойової травми, ми пройшли навіть курси з того, як правильно оцінювати якість харчування особового складу і що
Тепер я знаю, справжня солдатська котлета на обід має важити 105 грам. Такі от різні моменти, плюс багато паперових моментів, які ми вивчали, бо не повіриш, бюрократія тут просто на найтоповішому рівні. А дійсно вона є для того, щоб зрозуміти, що пацієнт не загубився десь по дорозі, знаєш, в процесі евакуації, а доїхав там, де йому нададуть найкваліфікованішу, найпотрібнішу медичну допомогу. А навчання не було абсолютно важким. Тут, знаєш, якщо згадувати Суворова, то він щодо військової медицини взагалі нічого не розумів. Бо навчання це була халява, а справжнє навчання, справжня практика вже почалася от власне тут. Доводилось читати медиків, так, військових, неодноразово вони самі беруть участь в боях, чи ти потрапляв в заміси, чи копав окопи? А ти знаєш, я є в складі медичної роти. Наше завдання є в першу чергу вижити і не потрапити під вогонь противника для того, щоб надати першу кваліфіковану медичну допомогу нашим бійцям. Відповідно, ті, хто, скажімо, є... Знаю, що така є ситуація, що є багато лікарів, які не мають закінченої військової кафедри, та вони часто є зі званням солдат безпосередньо в окопах, як бійці-медики, і вони роблять просто неймовірну роботу. Я вчора отримав пацієнта з контрольно накладеним турнікетом, не закрученим, з акуратно накладеною пов'язкою бандажем на нозі. Тобто настільки все правильно було зроблено, що мені треба було просто довести пацієнта від точки А до точки Б. І я розумію, що цей контрольно накладений незакручений турнікет великим чином не наробив шкоди замість того, щоб зупиняти потенційну кровотечу, якої і так не було. Тобто моє велике визнання і велика честь всім тим лікарям, які зараз працюють безпосередньо в окопах. Андрій, я бачу, що ти в шапці, ти поїв? Щодо харчування, в армії годують неймовірно багато і неймовірно смачно. В нас вже починається і самоготування, тобто ми працюємо доба через добу. Зараз я от приїхав якраз на відпочинок, і ми будемо смажити рибу на великій пательні. Це є також одна, знаєш, з таких медитацій. Тобто є, це є теж метод розвантаження. Нам стає якось легше і комфортніше, коли ми їмо смачну їжу. А так за нас дуже дбають. Нам тричі на день на евакуаційну точку доставляють гарячі страви. На обід це там і перше, і друге. А ще й термос кави тобі привезуть. З харчуванням без проблем. А це, щодо шапки, це найпростіший варіант шапки, бо без неї і голова болить, і вуха печуть. Південне сонечко дуже тепле таке. Висипаєшся? Ні. Чого найбільше не вистачає тобі в армії? Великого білого унітаза, чесно. За родиною сумуєш? Так. Мені дуже... Це так з практичних речей. Далі мені не вистачає теплої води в душі. Не сонцем нагрітої, а такої, знаєш, такого порядного, класного душу теплого. Би відмитися так, як я то робив у Львові. Мені бракує моєї сім'ї, неймовірно бракує, особливо коли зранку прокидаєшся, знаєш, є такі декілька секунд для того, щоб зрозуміти, я ж тут на війні дійсно. Сумую, не буду теж лукавити, мені дуже бракує моїх репетицій, моїх концертів, моїх пацанів з групи, бо для мене це теж неймовірна терапія, яка зі мною ціле життя. Мені бракує PlayStation. Дуже хочу вже NBA 2023, щоб нарешті вийшов, хочу його купити, хочу набавитися. Мені бракує мого мотоцикла. Я дуже хочу з жінкою покататися, поїхати в Карпати. Таких речей можна багато перелічувати. І знаєш, насправді в різних фільмах, часто військових, можна чути, як там, от коли є відпочинок, солдати між собою говорять, от перше, що я зроблю після війни, або після війни ти обов'язково приїдеш до мене, і я тебе заведу там на свою річку і так далі. Це не вигадки. Тут все так само працює. Ми тут з різних куточків України, і ми всі так і говоримо, що приїдеш до мене, я тобі покажу. Приїдеш, я тобі розкажу, заведу. Я дуже сподіваюся, що ці всі наші розмови, ці наші мрії не будуть аж занадто затягнутими. І ми якомога швидше їх здійснимо. Так, а що ти зробиш перше після перемоги? Що я зроблю перше після перемоги? Та, я пам'ятаєш, тобі казав про унітаз?
Андрію, ми тебе дуже чекаємо з перемогою. Бажаю, щоб і ти залишався здоровим, і пацієнти наші, герої також. Це був Львів Медіа. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. Дякую.